новини Миколаївщини в ефірі. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. На Чорноморському суднобудівному заводі завершили доковий ремонт навчального катера «Сміла». Саме на цьому кораблі щороку моряки-початківці проходять тисячі кілометрів. Детальніше про відновлення – далі у сюжеті наших колег з ТРК «Бриз». 3 місяці знадобилось судноремонтникам, аби відновити корпус корабля. Хоча «Сміла» і навчальний катер, практики далеких походів його екіпажу не бракує. Під час морського стажування курсантів інституту ВМС корабель проходить тисячі морських миль, долаючи бурхливі хвилі морів та відвідуючи іноземні порти. В ремонт була включена підводна частина корпусу судна, арматура корабельних систем, пожежні насоси, крамбалка. В цілому результат дуже добрий, звичайно, екіпаж, команду влаштовує. На ремонт пішло 3 місяці. І зараз катер готовий до швартових та ходових випробувань. Не дивлячись на чималий вік катера, він залишається досить продуктивною кузнею з підготовки майбутніх морських офіцерів. Цього року завдяки шефській допомозі на кораблі було встановлено сучасну систему зв'язку «Харіс», що використовується у військових флотах НАТО. В ході докового ремонту були оновлені 2 гідронасоси та полагоджено кранбалку. В даний час на навчальному катері «Сміла» екіпаж старий, дуже опитний екіпаж, багато чого пройшли, і доковий ремонт, і заграничні походи були в них. Невдовзі навчальний катер «Сміла» залишить причальну стінку Миколаївського суднобудівного заводу і вирушить до рідного порту Одеси. Попереду на його екіпаж чекають нові завдання. І до подій на сході України в зоні антитерористичної операції знову втрати серед українських військових. 2 воїни загинули, 5 бійців поранено. Ще один отримав бойову травму. Противник і надалі ігнорує мінські домовленості, застосовуючи заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку за темної передоби ворог зі 120-мм мінометів обстріляв оборонні укріплення сил АТО на підступах до Травневого, а зі стрілецької зброї турбував захисників Станиці Луганської. На Донецькому напрямку із мінометів 82-го калібру і гранатометів противник вів вогонь по наших позиціях у районі Новотроїцького, Лебединського і шахти Бутівка. Про обстріли Новолуганського розповідають місцеві жителі. Один за одним бойовики випускають по населеному пункту гради. Я сижу в кріслі, смотрю телевізор, і мимо мене літить осколок отак мимо уха і прямо в залу упала. Почав палац горіти, я розтерялась, стекла почали на мене сипатися. І я тоді кричу, думаю, де він ділся, в кухні був. Я в туалет сюди, а з туалету на мене сипеться стекла. І як грохне щось, воно ж не один, один за одним. 15.05, я виглянув в магазин, який стоїть напроти. И меня волною откинуло, вот когда попала вот эта вот ерунда сюда. Потом вот следующий дом попало, там вроде тоже не разорвавшийся, вроде бы там проходили, я не понимаю, солдат они или военные, как там у вас. Без 15.05 это ровно все началось, ровно. По продолжительности это продолжалось, где-то это, как вам сказать, еще в 3 часа ночи еще долбили. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 32 рази порушували режим тиші. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Негода, яка вирує по всій Україні вже третій день, дісталася Миколаївщини. Перший сніг випав на півночі області, зокрема у Первомайському районі. В обласній державній адміністрації скликали термінову нараду щодо готовності роботи регіону в складних погодних умовах. Таке доручення сьогодні після участі у всеукраїнській селекторній нараді зранку дав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Нині засідання триває, там працює наша знімальна група. І чи готові відповідні служби на місцях зустрічати негоду, розкажемо у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Міський палац творчості учнів у день Святого Миколая на декілька годин перетворився на майданчик для благодійності. Під час святкового концерту городяни мали змогу допомогти 2-й міській дитячій лікарні. Кошти збирали на апарат «Малятко», якого не вистачає в реанімаційному відділенні.
Валентина Клубачук працює вчителем хімії і біології в одному з міських ліцеїв. Хоч відношення до медицини і немає, але осторонь благодійної акції не залишилась. Я вважаю, що це досить потрібна справа і це такі великі гроші, що можна спідніти і допомогти. Якби сьогодні день такий Святого Миколая, він допомагав всім людям, і бідним, і ті, що потребують допомоги. Тому цей день, мабуть, якраз спонукає до того, щоб допомагати. Для працівників другої дитячої міської лікарні збір коштів у цей день став традицією. Мета заходу стала. Змінюються лише локації, на яких відбуваються благодійні концерти. Зібрані кошти спрямовують на придбання медичного устаткування. В нашій лікарні потрібен на даний момент апарат малятка для реанімаційного відділення, тому що в роботі це дуже необхідно. Це вже п'ятий благодійний концерт. Цьогоріч для гостей заходу святкову програму підготували діти. Це буде святковий концерт. Співають колективи Палацу творчості, вокальні, хореографічні. Необхідний апарат «Малятко» призначений для штучної вентиляції легенів. Коштує понад 150 тисяч гривень. Лікарі зазначають, такі заходи суттєво допомагають закуповувати необхідне медичне устаткування. Але цього разу зібрати всю потрібну суму не вдалося. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Свято для вихованців дитячого притулку миколаївські рятувальники разом з волонтерами привітали малечу з Днем Святого Миколая. Вручили солодкі подарунки та нагадали про правила поводження в надзвичайних ситуаціях. Надзвичайники з активістами громадської організації «Цвітнації» влаштували для хлопчиків та дівчаток святково-профілактичну акцію «Обирай безпечний спосіб життя». Розповіли, як надавати першу домедичну допомогу та діяти під час пожежі. Чим? Плахтою. Цупкою тканиною. Або сушителем. Піском. А не сушителем. Міщечим можна. Піною, водою, міщечим. Піском. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій познайомили дітей з професією рятувальника. Продемонстрували елементи спецодягу вогнеборців та розповіли про його захисні властивості. Даний вид одягу використовується на ліквідації всіх надзвичайних ситуацій, подій і пожеж, пов'язаних з пожежами, дорожньо-транспортними пригодами, завалами, обвалами і всім-всім негативним, нестандартним, що може бути. Матеріал, з якого виготовлена курточка, сам комплекс складається з курточки, є ще такі штани, штани зараз в бойовому чергуванні не привезли, вони тобі були такі пошиї. Велику увагу рятувальники приділили питанню безпечного поводження в період свят. А чи можна ялинку прикрашати якимось ватою? Дітлахи радо долучилися до інформаційно-профілактичної роботи. Розповідають, дізналися багато цікавого та корисного. Ці знання допоможуть їм захистити своє життя. Ми дізналися багато нового про те, що треба робити, якщо знаходиш вибухонебезпечний предмет або коли трапляється пожежа. Якщо ти бачиш, що десь дим, полум'я, то треба телефонувати 101 або 01. Нам не тільки подарили подарки, але ми узнали багато нового о происшествиях і що треба робити, коли відбуваються нестандартні ситуації. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І поповнення в Миколаївському зоопарку. У пари білих ведмедів народилася дитинча. Останній раз таке траплялось понад півстоліття тому. Як почуваються нині мама та ведмежатко, дізнавалася наша знімальна група. Це відео з камери спостереження, яка встановлена у барлозі. На ньому видно, як ведмедиця Зефірка народжує свого малюка. Ось мати вже доглядає за новонародженим, оберігає його. Інколи залишає самого, і тоді можна побачити, як ведмежатко рухається. На екрані це лише маленька плямка. У момент народження білий ведмідь не більше морської свинки. Стать малятка поки що невідома, адже вперше він вийде з барлогу за 2 місяці. Для мира это уникальное событие, потому что размножение белых медведей это крайне сложное и крайне редкое явление. И когда это происходит, то это, в общем-то, большой успех в зоопарковском мире. И, допустим, в Берлине в этом году тоже малыш родился, и об этом сразу во всем мире стало известно. И тем более там же тоже была установлена видеокамера в берлоге, как и у нас, и все могли видеть процесс рождения белого медвежонка. Біля вольєрів з ведмедями
на 2 місяці встановлено режим тиші. Білі ведмеді, особливо самки з ведмежатами, як розповідають спеціалісти, дуже чутливі до шуму. До місця, де тримають зефірку, підходити взагалі заборонено. Батько на ім'я Нану поки залишився сам, тож розважається, як може. В Миколаївському зоопарку зефірка і нанук – це вже третя пара білих ведмедів. Перші – білка та єрмак – жили ще в старому зоопарку на Адміральській. Тварини мешкали в невеликих клітках, тож ведмежата народжувались, але вигодувати вдалося лише одне дитинча, яке потім стало кінозіркою Айкою. Приобрел Юрій Ледін, режисер-оператор Норильської кіностудії, зняв фільм «Білий медведь». Айка жила у нього вдома, вони потім з сім'єю виїхали на землю Франца Иосифа, пытались адаптировать ее к естественной среде, ну, в общем, естественно, это уже не получилось. И после этого Айка вернулась в Новосибирск, да, то есть в Норильск, и потом Айку передали в берлинский зоопарк. Як розповіли нам в Миколаївському зоопарку, до пологів зефірки готувались ретельно. В течение 2017 года мы полностью изолировали средний вольер с рабочего коридора, вот, от посторонних звуков. Сделали видеокамеру в родильной берлоге, поставили, вывели вот монитор бытовки у рабочих. Где-то с сентября мы разделили медведей, они уже жили отдельно. Обзвонили всех наших коллег по всему миру и собрали все данные, как это происходит и в Чехии, и в Санкт-Петербурге, или в Казани, вот, или в Сан-Диего, или еще где-то. То есть собрали весь материал и уже все, что могли, сделали. Вот. Ну вот плоды этого труда 7 на 8 число у нас произошло. Все это, что будет дальше, будем видеть. Зефірка і нанук були передані до Миколаївського зоопарку в рамках європейської програми з розведення білих ведмедів. Долю маленького буде вирішувати куратор, який перебуває в Нідерландах. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться о 19:00. Тоді побачимось.